OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Пане Ігоре, а що з російською економікою? Я так дивлюся, ось новини одна за одною просто сипляться. Перша новина – це те, що «Газпром» не став виплачувати дивіденди за 2021 рік. Так само і Сбербанк відмовився виплачувати дивіденди. Також, наскільки я правильно зрозуміла, Росія приховала ті показники видобутку газу і експорту того газу, тому що вони з кожним місяцем зменшувалися, і тепер вона взагалі ці значення приховала від спільноти, від громадськості. Про що все це свідчить? Пані Марія, це свідчить про те, що ця лавина санкцій і лавина тиску на російську економіку і на Російську Федерацію в цілому, вона почала набирати свої обрати. Ми ж розуміємо, що коли на вершині це там як сніжка, а внизу гори, це вже як просто той потік, який змітає на своєму шляху все. Оце вже якраз початок того незворотнього процесу, який їх чекає. Ну, давайте будемо щиро казати, там наведемо приклад з тим самим, наприклад, російським автопромом, який на сьогоднішній день виробляє максимум 15% від того, що він виробляв ще на початок року. 15%. Величезна кількість людей не звільнені, а як кажуть в Росії, вивільнені. Тобто фактично викинуті на вулицю без заробітних плат, ну і все інше. Тому фактично це говорить про те, що в російській економіці починаються ті незворотні процеси, які вже повернути назад буде неможливо. Навіть якщо сьогодні просто взяти, уявити собі, що якісь санкції перестали працювати. Далі буде гірше, значно гірше. Але все ж таки з мільярдами, які надходять до Російської Федерації щомісяця. Ми знаємо, від кого, і про це активніше говоримо, тому що є порівняльні там різні таблиці, інформації про те, скільки економіка України втрачає, і, зокрема, і скільки платить там, наприклад, Європа за газ. Влад, ви абсолютно праві, да, тому що ну просто я думаю, що це вже набрало про це говорити, і всі про це пам'ятають і знають, і згадують слова Арнольда Шварценеггера, який казав про те, що поки Європа буде платити Росії за енергоносії, кров невинно вбитих українців буде на їхніх руках. Тобто, з однієї сторони, ми партнери, з другої сторони, все ж таки співпраця економічна між європейськими країнами та іншими країнами світу з Російською Федерацією поки що відбувається на тому рівні, на якому вона є. Я взагалі кажу, що має бути єдиний пакет санкцій. І єдина санкція – це повне припинення любих економічних зносин з країною-агресором. От тоді буде результат. Ну, це може статися, якщо у Росію визнають на офіційному рівні країною-терористом. Тоді взагалі будь-які контакти економічні, політичні будуть з нею під забороною. Безумовно, да. Але бачите, тут якраз одночасно з визнання країною терористом, я все ж таки вважаю, що комунікація і зі сторони наших американських партнерів, зі сторони Європи, зі сторони президента нашого і уряду має бути спрямовано в тому, що якщо, не дай Боже, хтось надумає собі допомагати Росії обходити ці санкції або хоча б якимсь чином продовжувати економічні зносини з Росією, ці всі санкції, як на вторинному фронті, вдарить тоді по цим країнам або по цим компаніям ще людям. І зміїний наш. А що це означає? Будемо запитувати зараз у Романа Ковальова, майора Збройних сил України. Пане Романе, вітаю вас. Я вас вітаю, радий бачити. Вітаю і зі звільненням Зміїного. Розказуйте, на що це впливає реально і що це за перемога? Ну, реально це впливає на наш моральний дух, безумовно. Бо ми бачимо, що ворог, ну ми до цього знали, що ми вміємо бити того ворога. Але бачите, є випадки, коли ворог просто біжить сам. І це бачать всі українці. І це нас дуже тішить. Бо часто густо буває, що тільки ми, бійці, що знаходяться на передньому краю, бачимо, як ті фашисти сучасні кидають зброю і драпають з поля бою. Тепер це побачено всі українці. Ну, що стосується стратегічного значення, ну, безумовно, росіяни сподівалися, що якщо був крейсер «Москва», і давайте згадаємо ще цю перемогу, безумовно, то цей острів мав би, скажімо так, стратегічне значення. А коли зараз крейсера «Москва» немає і немає надійного ППО російського над акваторією Чорного моря,
Ну, зі Зміїним трапилось те, що і мало трапитись. І дякуючи, я так розумію, і нашому озброєнню, і західному, ми зробили таку чудову картинку, після якої, як там написали росіяни, да, вони проявили акт доброї волі і збірно цього острову. Я сподіваюся, що скоро ми побачимо таке саме і в моєму рідному Криму. Це дуже сподіваємось. Ну, акт доброї волі з російського навоязу, це значить, ми тікаємо, а й більше не стріляйте. САУ Богдана сказав Залужний, що це якби досягнення цієї САУ. Ну, якщо так, то вообще круто. Ну, я тоді вообще пишаюсь взагалі, що то ще й наша повністю українська зброя такого широкого новина. Ну, це чудово. На жаль, у нас їх, м'яко кажучи, недостатньо, і ми могли б до цього часу зробити їх набагато-набагато більше. Але сталося, як сталося. Головне, щоб ми робили висновки, якщо були грубі помилки, через які ці артилерійські системи ми не змогли отримати потрібній кількості, то я сподіваюся, що правоохоронні органи з'ясують, завдяки кому 2 роки, і мені так здається, може більше, цей проєкт був трохи чи заморожений, чи там грошей не вистачало, не знаю. Але все це вже будемо вирішувати після перемоги. Пане Романе, все-таки НАТО до Росії наближається, і тепер Альянс мало того, що визнав Росію загрозою для себе, то Швеція і Фінляндія все-таки вступають до НАТО. І Інститут вивчення війни каже, що рашисти все ще не відмовляються від планів захопити всю територію України. Будуть мститися за свій програш в НАТО? Ну, знаєте, мені здається, що тут НАТО і Україна – це не одна і та ж сама історія. Ми знаємо, що Росія не може собі дозволити, щоб існувала вільна незалежна Україна. Ми це розуміємо. От. Історія з НАТО – то щось інше, вони там можуть завжди домовитись, мені так здається. В крайньому випадку Росія може, як у 90-му році, визнати свою поразку у холодній війні. Це для них не проблема. А от проблема України, то є для них звичайно велика історична проблема. Вони не можуть собі дозволити існування України як такої окремого государства. І тут в мене немає жодних питань. Якщо ми їх зараз, тут, сьогодні, коли весь світ нам допомагає, коли Збройні сили вмотивовані, коли ми готові йти до повної перемоги, мені здається, ми маємо закривати це історичне питання. Бо якщо ми сьогодні... Мені здається, чому зараз Путін знов починає знищувати цивільне населення, інфраструктуру? Задля того, щоб залякати українців, задля того, щоб навести шороху і терору. І я думаю, що вскорі буде якась пропозиція міру за, скажімо так, замороження конфлікту. Саме для цього пан Путін нищить наших людей, сподіваючись на те, що українці скажуть, добре, давайте хоча б такий мир, а не мир. А ми, скажу так, свій військовий колектив, у якому я служу, на жодні перемовини ми не готові. Ми готові лише йти до повної перемоги, бо ми розуміємо, що якщо зараз Путіну і Росії дати передишку, то вони через 10 років, ми навіть не маємо всьому сумніву, прийдуть за нашими дітьми, а ми цього не хочемо. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.